На Дніпропетровщині невідомі знову підірвали банкомат. За останні кілька місяців за дуже схожим сценарієм були знищені та спустошені майже 20 пристроїв. Цього разу зловмисники висадили в повітря банкомат, вмонтований в стіну однієї з крамниць на вулиці Торговій, що в обласному центрі. Магазин не працює цілодобово, кажуть правоохоронці, тож умить вибуху людей поруч не було. Ще до приїзду служби охорони підрівники, а їх щонайменше було 3, зламали двері магазину, зібрали касети з грошима, сіли в машину та зникли. Якою сумою заволоділи зловмисники, поки що невідомо. Нині в регіоні введений план перехоплення. Зухвальців активно розшукують. За фактом викрадення грошей з банкомату поліція відкрила кримінальне провадження за попередньою кваліфікацією за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років. Але після отримання інформації стосовно суми збитків, завданих банку, ймовірна перекваліфікація.